Таке враження, знаєте, коли я подивився цей новий ролик Дениса Бігуса, засновника Бігус.Інфо, то мені здалося, що, знаєте, Янукович нікуди не їхав. Він тут залишається собі, йому тут дуже комфортно. Ну, це такий умовний Янукович, я зараз провожу такі паралелі, Слухай, тому вся, що якщо якщо у... узагальнювати, чого робити не можна Назар, то вся колективна влада це такий собі умовний Янукович. Просто Янукович це її потворне обличчя було, вже неприховуване потворне обличчя. А так ти куди не плюнь, там за великим рахунком, вони всі прекрасно знають кон'юнктуру. Вони знають, що таке потоки фінансові, вони знають, що таке відкати. Вони знають, що таке формування бюджету. Вони знають, що таке трьош-мньош і що таке в судах порішаємо. Ти думаєш, щось у них помінялося в голові? Не думаю. Я не думаю. Думаєш, це збіг, і тому ясна річ, що це завжди буде. Хто стежив за Бігусом, я не знаю. Не знаю, і... але Ну і хочу він тут. знати. А я думаю, ми дізнаємося, Ром. От прийде час, бо це так ці не спустять. Ну, це розслідувачі, журналісти, і це дуже резонансна справа стала. Так от, що, ти не впевнений? Є інший бік медалі. Це не просто журналісти-розслідувачі. Тут у нас, скажімо так, завжди за цілими проєктами журналістських розслідувань стоять, можуть стояти, або здебільшого стоять якісь державні силові структури дуже часто, які, так би мовити, годують необхідну інформацію і зливами. Тобто це не з'являється ні звідки. Давайте, ну, скажемо правду, і я б хотів про це з Денисом говорити, з Бігусом окремо. Чому я викликаю його, так би мовити, не дух, а фізично в етер, от саме з ним, навіть не з редакторами. Тому що в цій справі мені деталі зараз сам Денис нам і тобі, і мені, і всім розкаже. Тим більше це в них публічна інформація, вони як медіа можуть впоратися без адвокації, без пояснень в чужих етерах, у них свого вистачає. Але питання, хто тут тепер кому наклацає по одному місцю? Тому що те, що мені розказують, я просто не буду озвучувати там взаємопов'язаність і так далі. Можна лише припускати, а навіщо язиком тіліпати, якщо в мене доказів ніяких немає, я собі занотував, а далі буду уважно стежити. Та? При всій симпатії до діяльності, нарваності Дениса, але тут те, що ми зараз будемо слухати, я собі зауважив, що в нього все-таки тональність відмінна від самого першого ролика, який ми дивилися от одразу по гарячих слідах. Твої коментарі стосовно цього шоу. Вітання. Ну що ж, за останню добу ми непогано так просунулись в розумінні ситуації навколо оцієї зйомки нас. І в попередньому відео, я впевнений, було видно, наскільки я вражений ницістю встановлення камери в готельний номер. Ну, фактично у спальню. Можете сміливо помножити мою враженість приблизно на 30, тому що тепер я знаю і про масштаб цієї, якщо це так можна називати, операції. Охарактеризую його цитатою з мему. Боже мій, який позор. Це, ну ви поняли. Отож, я не буду давати бек, ну в сенсі оце традиційно нагадувати, про що там йшлось раніше, бо впевнений, всі, хто дивляться це, і так в курсі. Раптом ви не в курсі, знизу є лінки. Починаю одразу історію. Значить, десь на початку грудня ми бронюємо конференц-залу, альтанку і мангал для шашликів, 6 годин сауни на вечір і десяток номерів. Все це бронюється в етнографічному комплексі «Українське село». Я спеціально називаю цей заклад, тому що хочу підкреслити. В мене немає жодних претензій до них. Навпаки, мені незручно, що ми, нехай і ненавмисно, і опосередковано, завдаємо їм проблем. Вони великі молодці, я ні в чому їх не підозрюю. Вони круті, вони дуже нам допомагають зараз, коли ми встановлюємо, що відбулось. Власне, багато з того, що ви почуєте далі, реконструйовано саме з їхньою допомогою. І да, номери там – це не просто кімнати, це такі окремі хатки, кімнати на 2-4 людей, етнічно стилізовані. Тут у вас може виникнути питання, нафіга в цьому переліку конференц-зала? Тому що за планом 27 грудня редакція зранку до вечора слухає розлогий тренінг по закордонним реєстрам,
Тренінг, до речі, був шикарний. Після тренінгу шашлик, вечеря, таємний Санта, фігня така. Хто хоче погрітись в сауні і в люлю. Зранку кава по домах. В принципі, не без нюансу, але так і відбулося. А тепер дивіться. Десь 20 грудня в комплекс приїжджає дивний персонаж. Його в першу чергу дуже цікавить ресторан. А ми потім були в Альтанці. Причому цікавить його не меню, а де стоять колонки, де стоїть ялинка. От такі речі. А ще він бронює на 26-те абсолютно ті самі номери, що на 27-ма бронюємо ми. І сауну він на 26-те теж бронює. От тільки конференц-залу його не зацікавила, а дарма. Може б теж чомусь пристойному повчились. 26 грудня адміністрація закладу спостерігає найдивніший корпоратив офісних співробітників просто ever. Офісними співробітниками себе називають оці гості. Значить, компанія похмурих хмарів на 30 людей сидить в ресторані, замовкає кожен раз, коли заходить офіціант. І, ну, виглядають, прямо скажімо, як звичайні офісні. Кілька десятків людей, зауважте. Кілька десятків. Ох, ну ясно же, що по факту стільки навіть не треба. Просто під цю грандіозну операцію половина департаменту ще й просто, ну, тусанула на природі під Новий рік. Але, ну ще раз, по факту, загнати 30 людей, щоб встановити камери в спальні. І я не сумніваюся, що і в сауну. Ну, в мене Макс тепер ходить довольний, бо він був в нових плавках, вигуляв, всьому світу показав. Ще раз, камери вдовбані спальні. Всім. В мене більшість команди дівчата. Номери бронювались на них. І мені тупо неможливо уявити, що має бути в головах у цих кончених, які проводили цю операху. Що має бути в голові у того, хто її планував, хто її затверджував, хто її посилав людей, бо їх було багато, і це явно не там випадкові пару чуваків. Як це все проговорювалось? Ну, типу, товариш майор, редакція розслідувань забронювала номери. Там будуть жити Леся, Настя, Настя, Катя, Іра, Аня, Марія, Алі. Ні слова більше, пиздуй на склад, бери все, що може писати відео. Ну, блять, я чому так впевнено кажу тепер про ці камери? Бо мої нині згадали, що бачили в кімнатах девайси, такі коробочки, схожі на пожежну сигналізацію. А позавчора, коли ми пройшлись по номерах, все, їх там вже не виявилось. І одразу за цими спогадами про коробочки, вони згадують і те, що перевдягались в цих номерах, там виходили з душу. Блять, в мене просто слів немає, які ви покидьки. Так, продовжимо. В день, коли ми заїжджаємо, більшість оцієї первинної технічної команди виїжджає, лишає нам підготовлені номери тепер вже, і ще лишає невеличку оперативну групу. Оперативна група там потім шариться територією, тихарить оцю наружну зйомку і так далі. Найцікавіше, що, ну, на наступний день, 28-го, ми зранку здаємо номери і виїжджаємо. Тут ми узагальнення, бо я поїхав ще ввечері після таємного Санти, такий от я компанійський. Одразу після того, як ми виїхали, в комплекс дзвонить якийсь новий похмурий хер і знов бронює всі наші номери і сауну. Там є прикольні моменти, про які я поки не буду розповідати, але є два важливі акценти. По-перше, на таку кількість заброньованих номерів приїжджає лише пара гостей. Але вони беруть ключі від всіх номерів. Ну, коротше, чисто познімати встановлені камери. Але головне, частина номерів вже були кимось зайняті, тому вони не змогли одразу в них потрапити і забронювали їх лише на через 4 дні. І сауна теж вже була розписана, тому що це передноворічний період. Тобто, 4 дні ці довбойоби фільмували життя абсолютно сторонніх людей. І в сауні фільмували абсолютно сторонніх людей. І, блін, ну ви ж заздалегідь знали, що ми це все забронювали на один день. Невже на старті, під час планування, не можна було забронювати все і за день до, щоб поставити, і одразу забронювати за день після, щоб все зняти, а не втручати ще у хрен знає скільки життів. Пать кончені. Оце вам такий цікавий апдейт по масштабу. Він
поки що узагальнений. Я просто хотів, щоб ви бачили, що ми працюємо. Ще маю для протоколу зазначити, що і СБУ, і поліція зареєстрували справи по цій зйомці. СБУ встигла першою і вже позавчора ввечері провела у комплексі обшук і вилучила сервери з відео із оцих камер спостереження на території. Ну, в сенсі отих законних камер на в'їзді, на виїзді і так далі, які фіксували всю цю операцію офісників напередодні нашого заїзду і після нього. Давайте так, я поки втримуюсь від коментарів і просто констатую цей факт. Юридичними моментами теж тут вас навантажувати не буду, просто знайте, що всі заяви написані, юридична робота там ведеться. Я особисто відверто ще раз кажу, вражений тим, скільки ресурсів, скільки грошей, людей, часу і як абсолютно всрато кинули на оце все. Який грандіозний масштаб. В мене є ще трохи там більш філософських розмірковань, але це для окремого відео. Наостанок, я дуже хочу подякувати за весь той обсяг підтримки, який на нас звалився від вас. І, знаєте, за офіційну реакцію теж. Я поки що залишусь певною мірою скептичний щодо ефективності подальшого слідства в нашій справі, але ну, я маю відмітити, що слідство було оперативно розпочато і розпочато аж двома структурами. Я маю подякувати президенту за його звернення про неприпустимість тиску на медіа. Не берусь оцінювати, наскільки це щиро чи протокольно, але це сказано, це правильно, це мало бути сказано, і за це спасибі. Ще один момент. Я в коментах і в себе в приватному, там мені накидали, бачив якусь кількість обурення щодо моїх кадрових рішень. Дивіться, я усвідомлюю, що в першому відео, яке було записано одразу, як тільки я це все побачив, я виглядаю як людина, що зараз виведе їх на паркінг і розстріляє. Мені здається, мій емоційний стан на той момент цілком можна зрозуміти. Але ні. Ну, в сенсі, беззаперечно, ми з ними попрощаємось. Всім з цього приводу сумно, але вони реально лажанули і самі це розуміють. Однак їх ніхто не скинув вночі в Дніпро. Нехай я саме так і виглядав. Впевнений, для них знайдеться робота. Просто, ну, вже не в цьому проєкті. Все, побачимось. Не все, прикольний момент. На тій вечері ми обговорювали шляхи, значить, збільшення контенту. Ну, так, я навіть оцю новорічну вечерю перетворюю на робочу нараду. І я казав, нам треба щось придумати, нам треба робити більше, щоб було більше відео. І відео стало більше. Але чи цього ти хотів, Денис? Все, пока. Далі буде, як ви зрозуміли, і дуже хотілося б дізнатися, що це в нас така за контора, яка може дозволяти собі 30 співробітників направити на журналістів. Ну, мабуть, що йшлося, можливо, йшлося про більше співробітників. Зрозуміло, що на це купа бабла витратилось, часу витратилось, і це капець. Час цієї війни. Да, президент реагував уже. Правоохоронці працюють. Нехай президент відреагує. Давай подивимося, що він там сказав. Бігусиму подякував. Давай. Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий. Така, всі президенти у нас говорили, теж підтримували журналістів офіційно на камеру, як Януковича запитували. Савік Шустер запитував, каже, ви обіцяєте захищати свободу слова? Обіцяю, знаєш, ну далі ви знаєте. Кучма захищав свободу слова дуже сильно. Кейс Гангадзе, він просто це доводить. Ющенко Лещенко показував чек, каже, я б тобі в морду його кинув, коли його синуля там в Маріо зависав в Києві і гасав на дорогих тачках.
Ну, от у Зеленського діти ніяк не відзначилися. У Порошенка відзначилися і не один раз, зокрема в столиці. Вони ще дуже малі. Лондонград. Ну, Міша малий, не малий, там з наркотиками пов'язано, між іншим, і з алкоголем. Син Порошенка, і тюльпан в сраці. Про це вже розказував, я нічого нового не придумав і не скажу. Діти Кравчука хіба не були помічені там розпустою і розбещенням. Але то така стара компартійна школа. Але Кравчук постійно захищав свободу слова, і Порошенко захищав свободу слова. Казав, я захищаю свободу слова, але ми знаємо історію з каналом «Прямий», який належав Макеєнку, потім Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Порошенко викуповує «Прямий», ну і так далі. І всі захищають свободу слова. Тут, знаєш, це все загальні слова, і, в принципі, я б тут зробив зауваження, наші глядачі не дурні, вони теж роблять по Денису зауваження, що це поки що без пруфів все версія Дениса і його команди, на що вони мають повне право. Ще раз, тут важливо дотримуватися законів і Конституції, які повинні мають застосовуватися однаково для всіх. Ми ж це розуміємо, правильно з тобою? Тобто позиція тут спільна, ти ж не будеш? Ні. Там для когось Конституція одна. Виходить, що Денис говорить і таке от там от поміж рядками я читаю, особисто я. Я без претензій поміж рядками, що та гляньте, які покидьки довкола, а ці так, ну такі припустилися якоїсь дрібнички. Ну так воно не працює. Ну тобто так не можна сказати, що я потім передумав, ми в Дніпро їх не скинули, там хотів звільнити, потім лінчувати, потім вирішив по-хорошому попрощатися. Я ще раз кажу, нікого не виправдовую абсолютно. Ну, стежити за людьми в приватному житті поза законом так неправильно. Тобто, це в принципі вже поза законом. Це не є ні доказами, нічим. Давайте тоді стежити за всіма. І буде великий брат, спостерігає за тобою. Багато ми дізнаємося цікавого і про журналістські колективи, і про політиків, і про простих людей. Які трава єсть? Ні. Та то не мені, то пацанам. Ну ми ж це говорили вже. Знаєш, така розгалужена вся ця історія. Типа, хто тут святий? Святих немає. Всі ми люди, це правда. Але журналісти чи порушили закон в цьому випадку? В публічному полі? Ні. Чи порушили закон стосовно них? Намагаючись зафіксувати, що вони вживають якісь речовини, але це їх особиста справа робити в готелі, вдома, там, де вони не в відкритому просторі. Це їхнє право. Тобто це не є... Ну там показуєш ти, ну що, вони курять щось стоять, ну і що? Так я тобі скажу більше, я бачив, як інші люди курять теж в такий спосіб. Я не знаю, що вони курять. Це треба підійти, понюхати. Вони мають право вживати, між іншим. Вони ж не продають? Не продають. І тому, слухай, це... Можливо, це публічний простір. Вийшли, ну, не накурили вони в номері. Ну, добре. Але це спостереження ззовні. Тобто, не гласне спостереження. От хто це робив? Це вже є серйозне порушення закону. Так. Чи є це тиском на журналістів? Так, це є тиском на журналістів. Накопали компромату, а тепер виправдовуєтеся, що ви от такі от покидьки. І тут попалився Коля Тищенко, як пишуть у нас в чаті. Одразу вилізло і давай. Може, це він організував? Я ж не знаю. От я просто не знаю, хто. У нас же головне питання було пару днів тому. З якою метою? Відповідно, хто це? Хто це робив? Те саме Ніколова стосується. Кожен скандал журналістський, знову-таки, розслідувачі, вони дістають інформацію з якихось джерел, своїх джерел. Я не можу, я не знаю, не знаючи цих джерел, я не переконаний, що вони прямо світочі, прямо бездоганності, такі святі люди, які просто обстоюють державні інтереси. Так, я не знаю. Міністерство оборони там такого накрутили, що... Ховайся в жито. Стосовно Гриценка відповідей досі немає. Стосовно земельних ділянок, який був в уряді Януковича. Тому ми послухали Дениса, і нехай ця точка зору ми просто мусили оприлюднити, бо він, ну, не хочуть вони виходити у нас в ЕТР поки що.
А маса питань все одно лишається. Дай Боже всім здоров'я, щастя, удачі, довголіття і плідної журналістської діяльності. Ми не претендуємо на розслідування, тому що ми не є розслідувачі. Я просто знаю, що це дуже ризикований жанр в журналістиці. Ризикований не лише стосовно свого життя, а і спокус, які висипає доля на тебе. Що коли тобі здається, що ти вхопив Бога за бороду. І ти все знаєш про всіх, а от коли про тебе щось дізнаються, так нельзя. Так виявляється, що можна, і воно прилітає. Так що почекаємо результатів. Дениса чекаємо в етері. Далі.